Скажу чесно, що в середньому бюджетному сегменті із всіх смартфонів найбільше припадає увага на А-лінійку від Samsung. З кожним роком вони покращують свою лінійку та впроваджують технології, які вже були у флагманських смартфонах. Тож сьогодні у нас Samsung Galaxy A34, які озолотили компанію Samsung. Поставляється цей смартфон в дуже маленькій коробці, в комплекті не густо, як і в більшості зараз смартфонів. Сам смартфон, дріт, скріпка та документація, блока живлення немає. Яскравий дизайн нових Galaxy A34 говорить про його цільову аудиторію – молодь, яка часто залипає в екрани, дивиться багато контенту в соціальних мережах і часто користується камерою. Що мені дуже сильно подобається, то це дизайн. Він змінився повністю і немає жодних спільних рис з моделями минулого року. Galaxy A34 кришка зроблена з пластику та алюмінієва рамка навколо смартфона. А головне, екрани смартфонів стали плоскими. Видно спадкоємність флагманської серії S23. Пристрої дуже схожі. Видає більш товста рамка навколо дисплею і більш ущільнене підборіддя. Але він невеликий. Видно, що Samsung намагалася зробити якомога меншим. Також зроблено в квадратному форматі, на цей раз дуже свіжо. Також є декілька кольорів: лайм, срібний, бусковий і графіт. Мені дуже сильно сподобався лаймовий колір, виглядає дуже круто. Що спершу впадає мені в очі, так це величезний екран. 6,6 дюймів, він просто величезний, як на мене. Екрани від Samsung мені завжди подобались, вони яскраві, насичені, кольорові, і AMOLED на то і є AMOLED. Екрани з роздільною здатністю Full HD+, з тактовою частотою 120 Гц. Яскравість має у 1000 ніт та підтримує HDR. Коротко кажучи, екран просто вогонь. В Galaxy A34 встановлений процесор Mediatek Dimensity 1080. Це аналог Snapdragon 778. Хто б що зараз не почав писати про Mediatek, спішу сказати вам, що в Galaxy A54 вбудований Exynos 1380, і він трішки слабіший за Mediatek. Деякі блоги порівнювали ці смартфони і кажуть, що A34 видає приблизно на 10 FPS більше, ніж A54, та трішки менше тротлить в стрес-тестах. На таких значеннях ця різниця відчутна. Цей смартфон не сильно нагрівається під час тяжких ігор. Якщо ви хочете брати A34 для ігор, він дуже добре підходить для цього. Samsung Galaxy A34 підтримує карти пам'яті microSD на 1 ТБ, що, як на мене, дуже крута опція. Можна потім докупити цю карточку і використовувати її для зберігання своїх фото і відео. Також на вибір дається об'єм оперативної пам'яті 6 або 8 ГБ. Я рекомендую брати на 8 ГБ, якщо ви плануєте користуватися цим смартфоном довго, або вам потрібно користуватися двома застосунками одночасно. Ну і ігри також потребують багато оперативної пам'яті. Але в моєму 6 ГБ не сказав би, що критично все працює дуже добре. Також нагадую, що нові смартфони компанії Samsung підтримують оновлення операційної системи на 4 роки та підтримки оновлень безпеки на 5 років. Так що, якщо ви плануєте довго користуватися своїм смартфоном, 8 ГБ оперативної пам'яті просто необхідно. Новинки Samsung працюють з коробки на 13-му Android. Зайдемо на є-каталог і подивимося, скільки зараз коштує Samsung Galaxy A34. Цінник суттєво впав і ціна зараз в середньому 12 тисяч гривень. Можна переглянути фото та опис смартфону. За потреби можете зайти у вкладку відгуки і подивитися, що пишуть про цей смартфон люди. Якщо ви вирішили купити, можна зайти у вкладку де купити, продивитися усі ціни і обрати магазин, який вам більш за все підходить. Посилання на цей смартфон я залишу в описі під цим відео. Камери. Samsung Galaxy A34 основний модуль на 48 мегапікселів f1.8 з оптичною стабілізацією зображення. Ультраширококутна камера на 8 мегапікселів f2.2. Макрокамера на 5 мегапікселів f2.4. Трішки зупинюсь на макрокамері, бо хотів сказати, що до сих пір не розумію, навіщо Samsung її туди вставили, бо фотографує він набагато гірше, ніж основна, і це зрозуміло. Окей, ви можете сказати, що макрокамера зробить набагато кращий результат в макрозйомці, але я вам скажу, що ні. Якщо навестися основною камерою, сфокусуватися дуже близько, то вона зробить набагато кращий результат, ніж макрокамера. Ось пару фотографій, це зроблено макрокамерою. Перед тим, щоб зробити цю фотографію, мені довелося поставити світло, зловити фокус і після того зробити фотографію. Для прикладу, якщо зробити основною камерою, то це вийде ось так. Так, набагато далі, ніж макрокамера, але картинка така сама. До того ж, якщо зробити фото в X2, то вийшло щось схоже на макрозйомку і набагато швидше зроблено, аніж з макрокамерою. За бажанням можна зробити фото в X2.5 або в X3, щоб більш ближче було. Навіть якщо навестися камерою iPhone, сфокусуватися дуже близько і сфотографувати, то ця камера зробить також набагато кращу фотографію, ніж макрокамера у Samsung. Але треба віддати належне, що все це виглядає гарно та акуратно, не так як в більшості китайських смартфонів. Також є передня камера на 13 мегапікселів f2.2, тож я вийшов на вулицю і зробив декілька фото і відео. І давайте порівняємо його з моїм iPhone 11, на який я зараз знімаю, який вийшов ще в 2019 році. Я покажу вам фотографії, але не буду показувати, де Samsung, а де iPhone, щоб порівняння було чесним.
І так, перші дві фотографії, поки ви розглядаєте, розмірковуєте, де iPhone, а де Samsung, я скажу, що я не суперфотограф і фото будуть не суперпрофесійні. Я використовував іншу концепцію, а саме дістав і сфотографував як більшість людей. І Samsung був весь час увімкнений HDR. Отже, зліва у нас iPhone 11, справа Samsung Galaxy A34. Що я спершу помітив, то це Samsung робить більш насичену картинку. По деталізації тут все майже однаково, але якщо приблизити до надпису на даху, то можна побачити, що в Samsung цей будинок більш тепліший і надпис більш розпливчастий. Друге фото — університет. Ці смартфони дійсно дуже круто фотографують, особливо враховуючи, що A34 коштує 12 тисяч гривень. Але мені особисто не подобається, як працюють алгоритми в Samsung, вони занадто насичено роблять фото, але кому як. Тож зліва у нас iPhone, справа Samsung. В цілому, на мою думку, на цій фотографії також все однаково, але якщо приблизити до вікон, то в iPhone трішки краще вийшли цегли. В Samsung вони знову трохи розплились. Третє фото — ось це дерево. Особисто я не помітив різниці на цих фотографій, тож тут зліва Samsung, справа iPhone. Єдине, що у iPhone небо трішки краще вийшло. Четверте фото вже зі мною. Тут ми фотографували під вечір, вже темніло, тож якраз подивимося, як камери будуть витягувати фото, коли світла стає менше. Зліва у нас iPhone, справа Samsung. Мені здається, що тут якраз дуже видно різницю між алгоритмами Apple і Samsung, бо у Samsung вийшло більш контрастне фото. Давайте підемо знизу вверх. Отже, якщо подивитися на праву ногу на надпис на кросівках, то в iPhone вийшла каша, у Samsung все чітко і нормально. Трішки вище є надпис на штанах, то в обох вийшла каша. Переходимо до голови. Як бачите, капюшон у Samsung вийшов темнішим, ніж у iPhone. Щодо якості фото, то мені здається, тут вийшло знову ж таки однаково. Напишіть в коментарях, чи бачили ви різницю. П'яте фото — портретний режим. Різницю ви і так бачите, тож зліва Samsung, справа iPhone. Тут знову ж таки iPhone зробив розмиття краще, ніж Samsung. Якщо приблизити до голови, то видно, що Samsung деякі частини не зміг розмити і боки, грубо кажучи, не вийшло. Щодо iPhone вийшло краще і в цілому якось чіткіше зроблено фото. Шосте фото — селфі-камера. Тут знову ж таки видно, хто де. Зліва Samsung, справа iPhone. Як на мене, з iPhone вийшло більш природно. Samsung зробив все більш контрастним. Але знову ж таки, кому як. А зараз ви можете побачити, як знімає основна камера цих смартфонів. У Samsung це оптична стабілізація 48 мегапікселів. У iPhone це також оптична стабілізація, але 12 мегапікселів. Зараз я потихеньку рухаюсь і ви можете побачити, як відпрацьовує оптична стабілізація і подивитися на якість зйомки. Все це відбувається у Full HD 30 FPS. А зараз ви можете побачити, як відпрацьовує оптична стабілізація і цифрова, я так розумію, одночасно. Це ультрастабілізація називається у Samsung, там бігучий чоловічок. І зараз ми перевіримо, як це воно все буде відпрацьовувати. І зараз я трошки пробіжуся, щоб ви перевірили, як це все відпрацьовується. А зараз ви можете побачити, як знімає селфі-камера у Samsung Galaxy A34 f2.2 13 мегапікселів. У iPhone я не пам'ятаю, але можете побачити, як знімає Samsung і як знімає iPhone. Ну, мені особисто більше подобається у iPhone, бо більш він якийсь реалістичний. У Samsung він більш такий насичений і кольоровий. Кому як. Тож можете подивитися, оцінити. Зараз я знімаю на селфі-камеру у русі, потихеньку я ходжу. І зараз ви можете побачити, як це все відтворює камера. І саме головне, як записується звук, бо зараз трошки вітряно. І може бути якісь там дефекти вітру і погано чути. Зараз ми подивимося, як вони приглушують оці всі лишні звуки. Тож, ось Samsung, ось iPhone. Так що, не знаю, подивимося, як воно буде. Особисто мені більше подобаються фотографії, які зроблені на iPhone. Моєму брату більше подобаються фотографії, які зроблені на Samsung. Фотографії майже однакові, все залежить від алгоритмів і від смаківщини. Samsung Galaxy A34 підтримує технологію Dolby Atmos. І зараз ми проведемо тест звуку смартфона і також порівняємо його з моїм iPhone 11. Сподіваюсь, ви почуєте різницю смартфонів.
Вживу звук майже такий самий, як і в iPhone 11. Також трішки поговоримо про батарейку. Там вбудовано 5000 мАh. На офіційному сайті написано, що цей телефон може протриматися 2 дні на одному заряді. По факту вистачає це все приблизно на 14 годин без підзарядки з 120 Гц, що дуже непогано. Просто якщо буде 120 Гц на смартфоні, то буде жирати батарейку дуже сильно. На моніторі такого немає. І хочу сказати, можливо, якщо поставити на 60 Гц, то цей телефон зможе протриматися на 2-3 години більше. Адже, на жаль, екран видає стабільні 120 Гц і немає адаптивного, як в S-лінійці або як в iPhone. І це дуже сильно садить батарейку. Тут все залежить від вас, як вам зручно і хочеться. Хочете більше автономності, вимикайте 120 Гц. Хочете більше плавності, залишайте. Також є швидка зарядка на 25 Вт. Як я вам говорив раніше, блоку живлення в комплекті немає, тож якщо у вас його немає, прийдеться докупити. Також збереглася особливість, а саме захист від вологи та пилу по стандарту IP67. Який можна зробити вердикт? Дизайн, як на мене, став дуже крутим і ще більш преміальним. Якщо для вас головне довго користуватися смартфоном і отримувати оновлення програмного забезпечення, продуктивність та потужність для ігор і тяжких програм, то Samsung Galaxy A34 дуже добре підійде для вас. А що ви думаєте про цей смартфон? Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на цей канал. Давайте дійдемо до 1000. Також ви можете поділитися цим відео з іншими, щоб якомога більше його продивилося. Дякую вам за перегляд і скоро зустрінемось. Бувайте!